Відповідь, що забезпечення препаратів недостатнє, недостатня кількість препаратів, недостатній термін, коли вони приходять, регулярність отримання препаратів, що не дає можливість прогнозувати лікування. Є велика проблема з якістю препаратів, тому що закупляється багато генериків замість препаратів, які є базовими препаратами. Відповідно, з якістю також є проблема. Не вистачає, відповідно, 60%, раз 40% лікарі говорять, що у них забезпечення, на 60% не вистачає. У нас велика проблема є в тому, що у нас є досить велика кількість людей, які не стоять на обліку, які є хворі, які навіть є носіями, але які на обліку не стоять. Відповідно, ці цифри хворих, вони дуже такі приблизні, їх можна спокійно множити там на 5 мінімум.